Звідси капає. А там по всій горі капає, бо вся криша поврежена. Кругом капає, зараз хата вся затече. В хаті жительки села Крупець Марії Клімчук вибухова хвиля зірвала дах та вибила вікна. Через дощ, що не припинявся від ранку, в неї тече дах. Жінка говорить, зараз немає коштів на ремонт. Ударна хвиля вибила вікна та пошкодила дах і в Галини Аліксюк. Жінка пересувається на візку. Через це, каже, вночі не мала змоги сховатись від удару. Пів четвертого, от тако. Сяйво дуже велика і такі гурки, і все. Зараз залатати дах жінці допомагають родичі та рятувальники. До реанімації через ударну хвилю потрапив житель Крупецької громади Сергій. Говорить, під час вибуху перебував на роботі. Вікна повибувало і двері. Всі двері всередині, з бані, з туалету, з каптерки нашої. Рука переломана, брову зашили. Пальці подошивали і в легке поставили дві трубки. Під удар потрапило й близько 300 житлових будинків в місті Славута, розповів міський голова Василь Сидор. В цій багатоповерхівці вилетіли пластикові та скляні вікна, там, де йшла вибухова хвиля, розповідає її мешканець Микола Левін. Не полетіла вже ваза з подоконника, і я такий думаю, ого, що це таке, встали. Швидко з мамою в коридор присіли, думаємо, що робити, не знаємо. Вибігли всі на подвір'я, вже дивимося, люди сходяться, сходяться. Подивилися на жахіття в під'їзді, все в склі. Вибухова хвиля пошкодила всі 28 навчальних закладів Славути. В дитячому садку «Росинка» вікна зі склом вилетіли на дитячі ліжка. Директорка закладу Наталія Ткачук говорить, тут кілька років тому зробили ремонт. Зараз діти садок не відвідують через відсутність укриття. В загальному 23 віконних блоки не підлягають ремонту, 9 в такому ще треба оглянути, 5 дверей. Дистанційне навчання до відновлення вікон та дверей запровадили у Славутській гімназії номер 7, розповідає її директор Олександр Палій. Найбільше це були пошкоджені вікна, маємо більше 50 вікон, де взагалі склопакети розірвані або потріскані. Є навіть декілька вікон, де рами вже не пристосовані для подальшого використання. 20 людей звернулись до Славутської міської лікарні з травмами, які отримали через ударну хвилю, говорить міський голова Василь Сидор. За його словами, наразі кількість пошкоджених будівель уточнюється. Ми зараз в першу чергу працюємо, зараз людям допомагаємо надати плівку і для того, щоб дахи перекрити. То, що ми зможемо зараз на першому етапі, я вже плівкою, а далі будемо закривати контури. От і оце бачите, там що наслідки. А буде комісія вже сьогоднішнього дня працювати, зараз створена згідно постанови Кабінету міністрів, будемо оцінювати збитки, ну і вже подальшому це вже буде визначатися постановою, як буде компенсуватися. Через російські обстріли пошкоджень зазнали цивільні будівлі у 4 громадах, каже перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ми орієнтуємось на те, що громади оперативно підготують за потреби інформацію щодо виділення коштів з обласного бюджету. І ми будемо розглядати, звісно ж, також будемо допомагати, як це було в випадках з іншими громадами. За його словами, відновлення будівель також профінансують міжнародні благодійні організації. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.